Kako ocenjujete pozicije šaha u Srbiji? Ja mislim da je ovo što kažete kriza, to je stvarna kriza kod vas. Zato što u Rusiji, dobro, ja živim u Moskvi, možda tako u Moskvi, kad ulaziš u nešto, imamo puno šahovskih škola. У свакій школі хіляди деці. Осім того, у обичним школам ім'я шах. Розумієте? А коли деці ігра шах, він чи біти заміна овим, коли сада на чело. А сад кого ви імаєте? Ове таленти вони жени, дівойки. Вони су параслі, вони можуть да упішу на який факультет, і вони оставлюють шах. І що? Що чи біти? Да ли се у Русії може живити від шаха? От шаха тяжко, треба, найвищим нивоу імаш добре пари. Але, даби дошло до найвищим нивоу, то яко тяжко. Але око шаха іма повна стварі, пошто люди волі шах, то іма інтересування, онда новинарства, придавані шаха деці, за то, що шах є, он є, іначе користан, поздравлю. То развіє главу, мозок і так далі, родителі то знає, волі деці да ігри шах, і то є, іма повна посла. Има организација шаховских турнира, ту може да си заради. Дали ви учите децу шаху? Да, да, да. Ја годинама индивидуално, а и у школи предам шах. То ми е посол главно. У школи обично, гимназија.